Відповідно до графіку ремонтів діючих енергоблоків АЕС України та згідно з узгодженою заявкою, 9 серпня 2019 року відключено від енергомережі енергоблок номер 4 Рівненської АЕС для проведення середнього планово-попереджувального ремонту, розрахованого на 84 календарні доби. Під час ремонту заплановано виконати значний обсяг робіт на реакторному, турбінному і електричному обладнанні, зазначає головний інженер енергоремонтного підрозділу Олег Халандач. На реакторному відділенні у нас пройдуть комплексні функціональні випробування впровадження технології Holtec. На електротехнічному обладнанні у нас завжди йде з ППРом блока номер 4 в ремонт відкриті розподільчі пристрої 750. Це додаткове навантаження на персонал ЦРЕО електроцеха та інших підрозділів структурних одиниць РП, тому що обладнання диспетчерське виводиться на обмежений період. В турбінному відділенні так само значний обсяг робіт по генератору. Буде заміна ущільнюючої кінцевих частин турбогенератора, операція, яка виконується раз в 8 років. На основному обладнанні будуть проведені середній ремонт реактора та турбогенератора ТГ-6, зокрема поточний ремонт компенсатора тиску і трансформаторів, капітальний та середній ремонти парогенераторів, капітальні та поточні ремонти насосів. Також заплановано виконати ряд надрегламентних робіт, спрямованих на підвищення безпеки енергоблоку. Виконує поставлені завдання персонал енергоремонтного підрозділу та експлуатаційних цехів. Чималий обсяг робіт у ході ремонтної кампанії 4-го енергоблоку покладається на цех з ремонту основного турбінного остаткування. Працівники кожної з його дільниць заздалегідь ознайомлені із завданнями та термінами їх виконання. Зокрема, про роботи, які виконують працівники дільниці з ремонту турбін цеху з ремонту основного турбінного остаткування, розповів начальник цієї дільниці Руслан Мамчич. На 4-му блоці проводиться ППР згідно графіка, і згідно графіка у нас іде капремонт циліндра низького тиску 1 і циліндра низького тиску номер 4. Також заплановано на цей ППР перелопачування 5 ступеней робочих лопаток на РНТ-1 і РНТ-4. Дальніші роботи наші йдуть згідно графіка, це йдуть у нас поточні ремонти підшипників, також поточні ремонти циліндра низького тиску номер 2 і 3. І в капремонті маленькі турбіни, ТЖНи, турбоживильні насоси. На поточному етапі ремонтної кампанії усі роботи виконуються згідно графіка ремонту, якісно та вчасно. Робітники розуміють, що від особистої праці кожного залежить кінцевий результат. Відтак до справи підходять старанно. Виконуємо роботу по ремонту зворотних клапанів типу КОС, а також ремонт конденсаторів по правій частині. Зворотні клапани слугують для захисту турбіни від зворотнього потоку пари, щоб турбіна не розганялася при зміні режиму роботи турбіни, а також при зупинках турбін. Окрім цього, займаємося ремонтом парового простору конденсатора. Ведеться документація по ремонту, також контроль за виконанням процесу роботи бригади, тобто дотримання ними техпроцесів, також чистота на робочому місці, непопадання сторонніх предметів. Це все діло контролюється. Оксана Колесник, Павло Жих, канал «Енергоатом».